Христя, дякую, що ти є в моєму житті. Христя, дякую, що ти є в моєму житті. Одного разу в приват. Отакої. Трохи не по собі, бо так насправді не планую особливо бути в чиємусь житті, а ще так, аби отримувати без особливих на то причин повідомлення. Натомість відповідаю, ти ж розумієш, що це все ти, я тут ні до чого. Так, розумію, але все одно дякую. Вона так мало говорила і була така тиха, що я подумала, вона інтроверт-інтроверт. Завжди-завжди приходила на всі вечірки та гостини, приносила з собою якийсь частунок, але ніколи, практично ніколи не розмовляла і дуже зрідка всміхалась. А вона така, до неї потрібно звикнути, сказав якось він, як ми лишилися вдвох. Дивилась на неї і щось не складалося. Виглядало, що вона кожного разу обережно, спочатку лише пальчиками ноги, далі цілою стопою, далі сміливіше, уже до колін, стегон, до поясу, заглиблювалася в розмову і коли набирала повітря, щоб зануритись цілком і відштовхнутись від дна, поплисти, раптом наче щось згадувала. Стихала і цофалася назад, верталася якось переречено і мокра-мокра, як хлющ. За якийсь час розказала, що покинув чоловік, що не могла оговтатись, що віри не йняла, що пішов до іншої. Непомітно зблидились, ущільнились. Кіно, кава, вечеря за вечерею в красивих кав'ярнях. Бесіди про все і ні про що. Не жалілись, не плакали, тішились. Однаково любили вино, сири. Станьте разом, з ким прийшли. Зав'яжіть очі і дайте руку партнеру. Це практика на цілковиту довіру. Маєте слухати і підпорядковуватись абсолютно всьому, що пропонує партнер. Стояти? Стійте. Бігти? Біжіть. Швидше? Ще швидше. Не думайте, лише відчувайте. Довіряйте. Тренер з цілесних практик. Хороший тренер. Зав'язую очі. Щільно. Дрібниця? Ні. Можна подумати, ніколи такого не робила. В дитинстві стільки раз. Та й часом в ліжку. Чому ні? Тож тут, серед білого дня, серед величезного залу, серед людей, не виникло жодного замішання, жодного застереження. Ще й вона поруч. То вона має мене тримати за долоньку. То їй маю довіритись. Цілковито. Безгранично. Без запитань. А що? Запросто. Маєш. Долонька тепла і невеличка, тримає м'яко. Мені, правда, трохи бракує впевненості, бракує відчуття, що можу на неї покластися. Мені хочеться, аби стиснула міцніше. Натомість стискаю сама і цілком, наскільки є здатна, довіряюсь їй. Вперше в житті, вперше свідомо. Біжимо швидко, ще швидше, гальмуємо, біжимо в інший бік. Я не годна передбачити, що вона зробить наступної миті, куди заверне, як закерує. Це мене веселить і розчулює. Раптом я вибухаю слізьми. Не пам'ятаю, коли я ревіла отак серед білого дня, серед натовпу людей, поруч з нею. Було ще 2 дні практик. Мене ж порвала ця єдина, перша, на довіру. Вже майже рік, як ми розійшлись, лишилось виробниче питання, телефоную, відповідає. Тебе не було, відпочивав? Так, десь їздив? На Кариби, сам, з дівчинкою, я її знаю? Так. О, до цього часу все йшло нормально. Сама вступилась, сама пішла. Він має право подорожувати, продовжувати жити і літати на Кариби без мене. Навіть з іншою дівчинкою має право. Але чому мене тоді так вкурвило? Але чому тоді мене так вкурвило те, що полетів з нею? Як окропом обшпарило. І раптом згадалася м'яка долонька, соплі щастя, що ось воно. Я нарешті навчилась довіряти.